Кажалось. Може, трошки довше. Тобто, добре, як скажете, звідси, щоб ви казали кінчики і 5 сантиметрів, тут у вас радикально змінилися. А я так думаю, одна робота. Якщо ми хочемо виконати... Ні, я вам, наприклад, я стрижуся. Це фактично, як стрижка, хай собі розказую, все нормально. Стрижка, скажімо так, каре подовжене або навіть дальну, яка включає кім'яну частину і спинену частину. Хайду я трохи на хрестину, ні? Стало. Я собі хустку взяла, не так. Так. Там волосся просто, щоб голувато помити, а жари нема, як то кажуть. Щоб не мала гайморет. Так, ми розділяємо також центральним таким поділом зверху вниз. Ви трохи заважаєте оператору, вона хоче зняти процес, але щось їй перешкоджає. Так, розділили. Тепер. Скажіть мені, будь ласка, у вас не хотілося? Має бути суто рівна лінія, чи суто рівна, не має бути теж такої, не треба, добре, суто рівна, зрозуміло. Чуть-чуть подовжено наперед. Ну, наперед тебе подовжено, добре, все зрозуміло. Ми просто виконуємо собі горизонтальні проділи в такому випадку, на потиличні частини. Все, тепер не знаю, якось ви, напевно, чи не можете. Зможе нас знімати. Це те, що ми щойно з вами говорили, кут природнього падіння. Тобто ми не відтягуємо нікуди наше пасмо, а просто вичистили рівненько, положені голови пряме. І притримуємо собі пальцями, але не тягнемо нікуди. Так? Ось. І, власне, ну що, от ви чуєте, де стоїть моя рука? Десь отак зістригаємо? Ну так і буде потім ще на подовжній. І відповідно зістригаємо рівним зрізом. Стані вам не серце калатає? Ні. То мені калатає. Я не переживаю, я була і в каре, і до плеч, і каскад. До каскад казала, більше не буду стригтися. Бо дуже сочається. Перевіряємо на всякий випадок, по різні буває. Так, що десь не знаю ніяких. Все. Ми прострили нашу першу лінію. Далі продовжуємо знову відділяти паралельно до першого письма. І чітко на його рівні зістригаємо. В принципі, так як у вас це модельований каре, який йде на подовжнє, можна стригти наступне письмо чуть-чуть на міліметрик довше. Як скажете, клієнт. На міліметрик довше, щоб краще так вкладалося, трошки під низ, чи суто таке рівне, як скажете? Ну, я думаю, що це буде гарніше, так? Тому так вам і кажу. Кожне наступне письмо на міліметр більше, так? Ну, на міліметрик, на два, так як в стрижці паш, що ми кажемо, внутрішнє градуювання, чуть-чуть. Так, тут вже такого, якби, градування сильного не буде, але логічно було так зробити. Оскільки в нас довжина лишається довшою, тобто не є таке класичне каре, а просто таке подовжене, то тут вже в даній ситуації від письма першого ми так чуть-чуть натягуємо і відрізаємо. Так, стоп.
речі, добре обстригати волосся з понеділка. Угу. Ще й таке вияснювати. Я десь таке чула. Все, будемо знати тепер. Хочу й вам мішати і. Угу. Я розумію. Так. І так біля обличчя майже такі вишки там 4-5 см. Аж не цікаво, каже Аліна. Ну то вже би хотіла, щоб вже аж прям підмачив.
Я ж ще обов'язково треба завжди порівняти, щоб нас не було обмежити з тої сторони, то трошки довше все. Уже давайте шапочку. Може, хтось просить буде мати бажання? Тобі шапочку. Кому? Ой. Я думаю, що ні. Тій кора не пасує. Не пасує? А що у вас кора? Кора не пасує. Колись було, так? Колись. Я раз сама себе кара стрих. Тоже нема часу стрих. Михайлина і Галя завтра хочуть.
Ну, досить непогано. Ви першу освіжили добре кінці. Зараз як приукладити, то ви бачите, що воно так добре. Так, значить, ми приступаємо до укладки. Ну, в наші пайочки. Вам так десь. Гарний колір волосся дуже. Дуже гарний колір волосся. Так. Буде вам вкладатися, буде таке свіжіше. Thank you.
Реклама, безкоштовно. Моя Віта таки купила собі того тижня. Які за... Ну таке. Так. Gracias.
Нехай сечеться, так? Ми перекинули засобом так, то ми побачили, що власне трошки форма тримається по-іншому. Коротше, ну бачите, так нам завжди здається, але той, хто носить, він вже оприділяється відносно свого бажання. Так, ну давайте.